Доброго дня! Вітаю вас на каналі Фіалочка-В'язалочка. Перед вами вже відомий вам сорт Running Wild. Це ампульний напівмініатюрний трейлер. Він чудовий, він унікальний, він неймовірний. Він легкий у вирощуванні, легкий в формуванні. Я не кажу, що його не потрібно формувати. Він сам не формується, він легкий в формуванні. І ось чому. Дітки, якщо вам не пощастило і вам трапилась дітка, ну ви купували дітку, вам трапилась дітка, яка не посмикується до першого цвітіння, то потрібно буде її формувати. Ось це підрізати точку росту, підрізати голову, щоб вона розчувала вона пасинки. Саме цей кущик, який ви зараз бачите перед собою, він перший раз цвів малесенькою діткою з 6 листочками. Ну, як цвів? Він виконав 2 перших бутони, я їх благополучно видалила. Ось. Другий раз він цвів вже з 3 великими пасинками. 3 голови. Ось, це було повноцінне цвітіння. Він ріс в кашпо Жанна 12 см. Ось в такому кашпо. Я його також виносила на виставку, все було чудово. Після цвітіння я його пересадила. Ось тут кашпо 13 см фірми Аліамна. Ось. Пересадила і обрізала ці 3 голови. Обрізала я їх приблизно на однаковій висоті, і що приблизно однакова кількість листочків залишалась знизу. Це необхідно для того, щоб плюс-мінус однакова кількість пасинків була з усіх сторін. І це мені вдалося. Ось вони пустили, ось тут я вже на розмноження, пускала було 1, 2, 3, 4, 5 голів кожна. Тобто тут порядку 15 голів, деякі не дуже, ось, вони забиті. Ну і з цієї сторони, очевидно, бутонів багато, але вони не настільки сильно розпущені, тому що більша частина, більше часу кущ з цією стороною був до вікна. Це чому я часто наголошую, що коли ви підходите, потрібно трішки повертати трейлер, щоб він формувався. Ну, ось тут такий результат. Цвіте, так, дуже класно цвіте, але нерівномірно. Про опис цього сорта я вже багато разів казала, можу повторити. Бордово вивори, темно-зелені листочки, чорничні помпони, 2,5-3 см. Це влітку. Якщо він буде цвісти осінню чи весною, вони можуть доростати до 3,5 см. Ну, майже до 4 см я бачила ці квіточки. Ось, росте він досить таки швидко, я б сказала, зацвітає рано, якщо не притримувати дітку в теплиці. Багато, ну, чую, що коли колекціонери розмножують велику кількість фіалок, і якщо дітку, материнський листок з діткою перетримати в теплиці, тоді коли ви пересаджуєте, відсаджуєте дітку, вона більше стресує, вона довше росте. Так, розеточка буде більшою, акуратнішою, але вона зацвіте пізніше. В трейлері точно та ж сама ситуація. Якщо ви довше будете з ними нянчитись, так сказати, вони довше будуть це почувати дітьми і пізніше зацвітуть. Ну, ось так, якщо по-простому пояснювати. Наше зараз сонечко. На підвіконні в мене було 34 градуси позавчора, тобто, ну, взагалі жах. І буває, це природньо,
цього не потрібно боятись, не потрібно хватати за серце. Це природньо, це нормальний процес, нормальна реакція на сонце. Ось такі листочки. Тінчики підсохші. Вони саме сухі. Вони не водянисті, вони не мокрі, вони сухі. Це старі листочки, їм вже пора всихати. Інколи припечені листочки зверху видно. Ну, так як цей сорт не відцвітає, це величезний його плюс. Коли приходить час підсушувати бутони, коли вони відцвітають, вони ось просто трішки зменшуються в розмірах. Ну, і на дотик відчутно, що вони сухі, а на колір ви не визначите, що він сухий. Ось, тому даного сорту припечені бутони не так очевидні, як темні листочки, на них жовті плямки. На рахунок добрива, такі неквапливе відео виходить, на рахунок добрива. Я його удобрюю майже постійно, тому що він постійно росте, а майже все літо зараз він з бутонами і вже квітує скільки, тому ось так виходить. Після пересадки я декілька тижнів тримаю його чисто на воді. Наступна пересадка я, напевно, буду вже робити омолодження, тому що в мене місця стільки немає. Даний сорт ампельний і, очевидно, вже грони висять, він ось так стоїть на підвіконні, на підставці. Наступне цвітіння вже ось ці всі пасинки, вони будуть ось так звисати. Ось, ну, в принципі, якщо у вас є місце, де його розмістити, гарно освітлене місце, і у вас буде натхнення і час доглядати за рослиною, трейлер чим більший, тим за ним легше доглядати. Розмір кашпо зараз 13 см, наступне кашпо спокійно можна садити в 16 см, і це буде здоровезний, шикарний кущ. Ось, ну, не у всіх є можливість тримати такого монстра у себе вдома. Ось, ну, якщо хто наважився, будь ласка, дайте посилання, я хочу побачити такий кущ, такий здоровезний. У мене максимальні кущі це були Robs Vanilla Trail в 16 см кашпо, такі здоровезні кучеряві, і Robs Humpty Doo також в кашпо 16 см. Даний сорт, в силу того, що він ампельний, буде, я думаю, проблемно тримати. Ну, поживемо, побачимо. На цьому все. Дякую за увагу і до скорої зустрічі!